Отож, продовжимо боротьбу з дефіцитом електроенергії. Цього разу я вирішив розібратися з освітленням. І спершу я зробив вічну лампу, яка зараз в тренді. Насправді вона не зовсім вічна, тому що, на відміну від багатьох, я її не припаяв до батарейок, а припаяв до DC-роз'єму, який можна підключити або до павербанка, або до якогось там блока живлення, коли світло є, або до блоку з батареєк. Є такі, от, що використовуються в приймачах. Там ставляться 4,5-вольтові батарейки. Якраз вони дають десь 5-6 вольт, і цього достатньо, щоб її заживити. Коли треба, підключаємо, коли не треба, від'єднуємо. І це підключення більш довговічне і надійне, ніж припайка, яка і все-таки садить ці батарейки. І краще, ніж вимикачі, які з часом починають так глючити, чи контакт у них починає там засиратися. От. В даний момент вона підключена до павербанка. Прекрасно від 5 вольт працює. Також я дістав зі зберігання оцю світлодіодну лампу, яка підключається до USB-роз'єма. В якості підставки взяв адаптер TP-Link, його підставочка. Файна така штука, якраз підійшла. І вона стала як настольна лампа. Не дригається нічого, вона теж зараз оцим білим роз'ємом підключена до павербанка. І прекрасно виконує свої функції. Але деколи хочеться трошки розважитись, якусь музику послухати. І це питання я теж вирішив. От у мене є такий Bluetooth-адаптер, до якого можна підключити телефон чи ноутбук, наприклад. От я його до ноутбука підключив. Можна якийсь концерт зараз забацати. Бачите? Звук є. Яким чином я це все реалізував? От у мене попередній підсилювач зараз живиться всього-навсього від такої малесенької батареєчки. Тут десь вольт 5. А це підсилювач потужності Junior, заживлений від упсового акумулятора. А сам Bluetooth адаптер я заживив від павербанка. І, будь ласка, бачите, як воно файно працює. Причому такі динаміки качає просто за милу душу. Так що, коли треба, завжди можна зробити собі вечірку, навіть коли немає світла. Ще треба допиляти інвертор, і буде все взагалі те, що треба. Добре, всім дякую за увагу. Побачимось.